У місті Славутич голова Київської облдержадміністрації інспектував роботу центру масової вакцинації. Щодня від 50 до 300 містян отримують ковід-щеплення. Наразі вже вакциновано близько 5 тисяч дорослого населення. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін зазначив, що у нього виникли питання через затримку видачі документів про вакцинацію. Каже, що люди повинні отримувати сертифікат про щеплення відразу після імунізації. Також він додав, що у Славутицькій лікарні вакциновано лише 50% медичного персоналу, що є неприпустимим. Є питання, дійсно, я їх, власне, директору цього закладу адресував. Вкрай низький рівень вакцинації самих медичних працівників. І це те, що повинен вирішити директор, тому що, власне, самі медики мають давати приклад людям, що потрібно вакцинуватися. Ми бачимо, що в нас з дня на кожен день статистика знову почала рости. Сьогодні в нас майже 80 уже підтверджених нових випадків ковід. Ми бачимо, у нас вже росте не так швидко, але росте вже заповнюваність лікарень. Тому єдине рятівне для цього, скажімо, для вирішення цього, це є вакцинація. І єдина можливість врятуватися від тяжкого перебігу захворювання і від, відповідно, від летальних випадків.